пасіка агропідприємства в Малому Ходачкові Великобірківської громади. Тут утримують близько 200 бджолосімей. Керує доглядом за ними 74-річний бджоляр Олег Куш. Розповідає, тут виводять маток для продажу бджолопакетів, тобто невеликих бджолиних сімей. Каже, через прохолодну весну із цим були проблеми. Холодна весна дуже погано вплинула. Вони розвивалися погано. Сім'ї сиділи, не розвивалися. І нам треба було, приходила пора, нам треба було продавати відводки. А щоб відводок продати, то треба на місці того відводка, бо там його відводок продаєш з маткою, то тобі треба на місці поставити тої матки другу матку. Ну, ми виводили, багато маток виводили, але діло в тім, що воно не дало ефекту, бо було холодно, мало трутнів було, матки вилітали на запліднення. Пасічник показує найстаріший вулик. Каже, він належав його батькові, вулику понад 100 років. Розповідає, як цього року готували своїх бджіл до медозбору. Ми навесні як робимо? Ще в квітні робимо стимулюючу підкормку. Даємо сироп один до одного. То одна одиниця води, один одиниця цукру. Розводимо. Крім того, ми ще маємо такий спеціальний стимулятор розвитку. Ще крім того, ми даємо до сиропу того стимулюючого, ще лікувальну даємо такі ліки. Є хвойний екстракт, є полиновий екстракт. А це вже промисловий вулик, розповідає Олег Куш. Каже, такі вулики купували на заводі у Сєвєродонецьку Луганської області. Вони найкраще підходили для бджіл. Він випускав такі прекрасні вулики, але зараз його розбомбили і ми не можемо. Нам треба ще, часом треба докупити дашок, чи годівничку, чи піддон. Загалом втратили до 10% бджіл, розповідає керуючий справами агропідприємства Роман Бик. Каже, на виробництво меду на їхніх пасіках це не вплине. Проте через холодну весну пізно почали продавати бджолопакети – їхній основний продукт. Це знизило їх вартість. Бджолопакети продають у центральні та східні регіони України. Там, розповідає Роман Бик, видобувають найдорожчий мед – акацієвий. Якщо традиційно бджолопакети продаються на перші числа травня, то цей рік ми розпочали реалізовувати бджолопакети вже після 15 травня, оскільки відповідно бджоли мали набрати цю необхідну силу для того, щоб можна було їх розділяти на частинки і ті частини продавати вже тим, хто їх купляє. Вони купляють бджоли не тому, що їм так хочеться в перші числа травня, а тому, що вже в числах 10-15 починає активно цвести акація і вони збирають цього нектару насправді для себе достатньо, що окупляє їхню роботу. Тому, а вже якщо після 15-10 продавати, ціна, звичайно, менша. Попри все, продали те, що запланували, розповів Роман Бик. Каже, що до ціни меду цього року вважає, що вона не зміниться або знизиться. Зараз його продають по 140 гривень за літр. З року в рік ціна меду є стабільною. Великий профіцит цього продукту, так чи інакше, занижує ціну. У всіх оптових компаніях ціна відносно січня місяця цього року вже знизилася приблизно на 20%. Я думаю, що зараз вже з першим врожаєм ціна знову ж таки трошки відповідно знижиться оптова ціна, знижиться і внутрішня роздрібна ціна на ринку. Діана Качуровська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.